Нещодавно на базі Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників відбулася зустріч на тему «Професійні стандарти, керівник та вихователь закладу дошкільної освіти». В державі приділяється значна увага питанням освіти. Виходять такі документи, які можна назвати концептуальними. Зокрема, затверджені стандарти керівника та вчителя закладу загальної середньої освіти. Наступний етап – це затвердження стандарту професії керівника та вихователя закладу дошкільної освіти. Саме ці документи визначають вимоги, які ставить держава перед галуззю дошкілля. Тут прописані загальні компетентності, якими повинен володіти працівник закладу дошкільної освіти. Також йдеться про умови праці відповідних фахівців. Я сподіваюся, що сьогодні ви на одну сходинку станете вище у своїх знаннях, у своїй професійній компетентності, у своєму професійному розвитку. І мені хочеться побажати, щоб ця зустріч була плідною, щоб ви не тільки збагатилися новими знаннями, а збагатилися і емоційно. Щоб те спілкування, яке сьогодні для вас організоване, воно вам було в радість. Щоб ви обмінялися своїми думками, щоб ви могли щось запозичити у колег. Ну і взагалі приємно поспілкуватися. Учасники зібрання – це працівники дошкільної галузі на чолі з консультантом Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяною Воробйовою знайомилися з основними даними щодо розроблення та затвердження професійного стандарту керівника та вихователя закладу дошкільної освіти, обговорювали структуру професійного стандарту та як її можна використати у професійній діяльності. Зустріч поєднала в собі інформаційно-консультативну та творчу діяльності.